Всім привіт! Сьогодні поділюся рецептом маринованих шампіньйонів. На моєму каналі вже є один рецепт маринованих грибів. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Для цього рецепту мені знадобиться пів кіла шампіньйонів. Я їх вже почистила, крупні порізала. Також мені знадобиться 2 зубчики часнику, петрушка, 1 червоний болгарський перець і 1 синя цибулинка. Гриби потрібно відварити в трохи підсоленій воді. Після того, як грибочки закипіли, варимо їх на протязі 7 хвилин. Відварені гриби відкидаємо на сито, даємо стекти воді і охолонути. Коли грибочки охолонуть, перекладаємо їх у салатник і додамо інші інгредієнти. Цибульку наріжемо тоненькими півкільцями. Додаємо салатник. Червоний перець нарізаємо смужками. Також подрібнюємо петрушку. Подрібнюємо часник. Зробимо маринад. Змішаємо 50 мл соєвого соусу, 1 столову ложку зернистої гірчиці, 2 столові ложки олії, 3 столові ложки оцту, одну чайну ложку цукру. Все ретельно перемішаємо. Додаємо маринад до овочів з грибами. Ретельно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на 1 годинку. Після охолодження шампіньйони стають іще соковитішими, ароматнішими і добре просочуються маринадом. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім смачного!